Це вам за Брянськ. Так Маргарита Симонян цинічно прокоментувала удари по Україні. За словами російської пропагандистки, масована ракетна атака 9 березня була помстою за начебто українську ДРГ на Брянщині. У Міноборони Російської Федерації підтвердили слова Симонян. Удари по цивільній інфраструктурі окупанти трактують як так звану помсту за теракт у Брянській області. Водночас у Міністерстві оборони ворога зухвало додали, що нібито мети удару досягли. Але додам іще ось що. Удар пропагандист Мардан ось як пише, що це удар відплати. Він має на увазі, що ініціатива перебуває в руках ворога, а ми тільки реагуємо. Це є поганою новиною, не просто поганою, а жахливою. Ось так він відреагував на цю ситуацію, що це просто тільки удар у відповідь. Логіку в діях своїх хазяїв не бачать вже навіть кремлівські пропагандисти. І от цей Мардан, власне, не зрозумів, навіщо Путіну знадобився цей масований ракетний удар по Україні. І до чого тут Брянська область? Як ви от розставите крапки над «і» в цій історії, що різні пропагандисти по-різному оцінили? Маячню я можу коментувати, маючи диплом практичного психолога і маючи практику психіатрії. Тобто це можна оцінювати лише з цієї позиції. Тому що, яка логіка була Україні щось робити в Брянській області? Тобто, мабуть, росіяни самі щось організовували, у них щось розвалилося, і плани не були реалізовані. Тобто, навіть провокацію вони не зробили. В світовій політиці є таке поняття удару у відповідь. Це якщо дійсно якісь військові підрозділи щось зробили, то б'ють саме по цих підрозділах. Але росіяни запустили ракети в приватні будиночки в Львівській області, в приватні автомобілі в Київському спальному районі. Я не знаю, що можна було в будку пса патрона стріляти, тобто і оголосити, що це за Брянськ. І тому воно виглядає взагалі абсолютно нелогічно, і якоїсь військової доцільності в вчорашніх обстрілах не було. Росіяни заявили, що це за Брянськ. Це, мабуть, ніхто не повірив, навіть самі автори цих заяв. Пане Ігоре, але ось чому Брянськ? Це що, якесь особливо сакральне місце? Так, ця бульбашка, вона яскрава на кілька днів з'явилася в інформаційному просторі, але там не було якоїсь явної великої події, навіть якщо це не приписувати Україні. А так росіяни намагалися це приписати. Але, знаєте, чому не за Саратов, чому не за Коломну, чому не за вибухи на російських складах на непідконтрольних українських територіях, а за Брянськ. Цікаво, що виходить, інших мотивів уже навіть для внутрішньої пропаганди не знаходиться. Звичайно, можемо допустити конспірологічну версію про те, що в Брянську росіяни готували якусь криваву провокацію, а після того мали зробити цей удар. Але провокація не вдалася, плани скасувати через бюрократію не встигли, і тому от старі заготовки зачитують. Але, на жаль, вони можуть зробити нові провокації. І буквально вчора наше головне управління розвідки попереджало, що в Білорусі можуть бути російські провокації, ФСБ з метою втягнути Білорусь в повномасштабний конфлікт. І тому наші спецслужби до цього завжди готові. Дякую, пане Ігоре. Ось це така цікава оптика. Крізь неї варто поглянути на події і на коментарі, які звучали від пропагандистів, що, можливо, заготовки, інформаційні заготовки у великих масштабних кампаніях так швидко поміняти не вдається, і тому вони іноді вже не дуже відповідають реальності, але все одно в інформаційному просторі з'являються. Дякую вам за коментарі, дякую за сьогоднішню розмову. Ігор Попов на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ». Рухаємося до наступних тем.